Як війна прийшла у ваш сином дім? Це просто відняли частину мене. І що далі робити, я взагалі не знаю. І нестерпне якесь почуття такої любові та патріотизму до своєї країни. В Криму пропаганда суцільна. У тебе там батьки. Чому ви так реагуєте? Чому ви такі злі? Чому? А ти щось втратила? А на тебе нападали? Тобі зруйнували життя? Люди втрачають своє життя. І це нормально вас всіх ненавидіти. Ось так. Життя роз'єднало. В тебе я, до речі, помітила, обручка. З Олександром Елертом за цю війну списувалась. Де ви, що ви, все забули? Батько Платона пропонував якусь допомогу? Так, господи, скільки всього недоречного я робила в своєму житті. Такі страшні речі, як війна, вони формують взагалі інше мислення. Ксенія Мішина – українська акторка, перша учасниця української версії реаліті-шоу «Холостячка». Вік 32 роки. Ксенія народилася в анексованому нині Криму. Власне, її батьки досі живуть там. Про спілкування з ними, пережитий шок від приходу війни, стосунки з батьком свого єдиного сина Платона та як війна змінила її стосунки з переможцем шоу «Холостячка» гумористом Олександром Елертом. Ця розмова вийшла і справді дуже щирою та на часі. Сюнечка, привіт. Я тебе дуже рада бачити у цей непростий час. І, власне, я тебе хочу одразу привітати з тим, що ти одна з небагатьох українських акторок, яка зараз має роботу, яка зараз реалізована. Давай почнемо взагалі, мабуть, з цієї теми. Розкажи мені, будь ласка, як війна прийшла у ваш сином дім і як ти виїхала до Бельгії, тому що ти зараз у Бельгії знаходишся? Так, привіт, дорогенька. Я дуже рада тебе бачити. Це таке, знаєш, щастя розмовляти зі своїми. Ось і розуміти, що все нормально, що всі живі та здорові. Моя історія почалася, як у всіх, 24 лютого. Ми з Платоном повинні були виїжджати на відпочинок у Дубай. У мене 23-го був останній знімальний день і була перерва в тиждень перед наступним проєктом. І я вирішила трохи відпочити і полетіти з Платоном в Дубай, трохи відпочити. Ось там, де сонечко, там, де тепло. Наш рейс повинен був вилетіти у 6 ранку, тож ми були о 4 ранку в аеропорту в Борисполі. І підійшли до стойки, до реєстрації. Нам сказали, що поки що всі рейси відмінили. Ну, я подумала, добре, напевно, тому що ніч, і такі деякі були не дуже раніше, да, там хтось там щось говорив про війну, і все ж таки ніхто не вірив, але така інформація насправді була, ми всі це знали. Але, ти знаєш, я не ставилась до цього серйозно, тож ми пішли, сіли у кафе, взяли кави, чаю, щось поснідати і стали чекати на наш рейс, тому що нам сказали чекати. Нам не сказали, що його взагалі не буде, тож, будь ласка, чекайте. Якось там зараз все вирішиться. Ось. І всі люди сиділи і чекали. Взагалі рейсів не було. Тобто повний аеропорт людей. Всі чекають, стоять, хтось там сидить, неважливо. І через деякий час, десь хвилин через 15, можливо, 20, я десь почула вибух вдалеку. Ну, що я можу подумати? Ну, можливо, якісь там, я не знаю, навчання, я не знаю. Ну, мозок, він постійно починає щось придумувати, але не думати про саме страшне, що може стати. Ось, і ми продовжували сидіти, і десь через ще деякий час я почула знову вибух. Хтось вже встав і пішов з аеропорту, але ми продовжували сидіти. І я заспокоювала, що це все нормально, це не може бути ось так в нашому Києві, це якісь навчання, це якісь там, я не знаю, щось. І
Але потім ці вибухи були частіше, стали частіше та частіше, і вибіжали робітники аеропорту і сказали: термінова евакуація, і всі люди просто ринулись у двері. Просто, і я, ти знаєш, в мене така була реакція, я просто завмерла, в мене такий жах був, що сталося, невже це сталося? І ми теж побіжали до виходу і стали біжати просто дорогами. Це був неймовірний холод, мінусова температура, було дуже страшно, і машини не зупинялись, ми не могли ніде сісти, ми просто, всі люди просто біжали по дорогах і не розуміли, що трапилось, і вибухи лунали десь там позаду. Мені здається, що це відчуття страшної паніки, коли всі біжать. Це відчуття страшної паніки, але я ніколи не забуду такий момент, який якось, знаєш, розслабив. Хтось біжав і крикнув: «О, дивіться, з нами біжить Ксенія Мішина, все добре». Це я пам'ятаю. Це навіть такі моменти. З нами біжить. Да, Ксенія Мішина, все добре, все окей. Я розуміла, що мій син просто дуже замерз, він біжить і говорить мені, що мама, дуже холодно, він вже не може говорити, ось так, такий мандраж, у мене теж мандраж, і я думаю, ну що робити, ну просто взагалі мозок не думав, і я просто подзвонила в таксі, яке довезло нас до аеропорту, і нам пощастило, цей таксіст був ще в аеропорту і сказав: добре, я зараз вас заберу. Він під'їхав, забрав нас, а ми поїхали додому. І щоб ти розуміла, коли ми приїхали додому, я роздягла свого сина і сказала: давай спати, ще трохи поспимо, тому що в мене така реакція організму була, що я просто відключалася. Просто мені просто треба було трохи поспати, тому що ось цей стрес, який я зараз перенесла, я в перший раз опинилася в моменті цієї страшної якоїсь евакуації, коли багато людей, ти не знаєш, чого робити, і ти взагалі не знаєш, що відбувається, і що це за вибухи, і що це таке взагалі, і говорили про війну, і невже це може бути правдою, та ні, ну такого не може бути. Так, сину, все, будь ласка, давай трохи поспимо, все буде нормально, і зараз там десь в інтернеті щось напишуть, що сталося в Борисполі. Але як тільки ми лягли, через десь 5 хвилин над нашою домівкою пролетів безпілотник, або як він називається, з таким грохотом, таким просто, я зрозуміла, все почалося. В мене ось така, я просто всім почала відразу дзвонити, всім подругам, друзям говорити, все почалося, вставайте, прокидайтесь. І така, знаєш, такий сумбур, ми відразу сіли в машину, я якісь зібрала речі, валізу, якусь маленьку валізу я взяла, щось таке, що там в мене, я не знаю, в цьому сумбурі якось там щось там зібрала, якісь недоречні речі, якісь там літні шорти я навіть там якось поклала, ну то, що бачила, то там клала. І все, і ми просто виїхали. Я пам'ятаю, що це було там сьома, там десь восьма ранку, коли ми приїхали вже з аеропорту додому, і все це почалося серйозно. Ми сіли в машину, і ми десь виїхали, і я просто сказала, ми на Західну Україну. Ну, це перша думка, на Західну Україну ми їдемо, там буде безпечно. Ну, тобто я була впевнена в цьому. І все, ми виїхали. Ми виїхали з Києва десь о 12-й, о 1-й годині. Тому що в мене не було бензину достатньо. Ми простояли на заправці там десь півтори години чи дві, і потім почали виїжджати з Києву. Були просто затори неймовірні, але я відразу поїхала на Західну Україну, я відразу приїхала до Буковелю, щось ми зняли, і все, і ось там ми залишилися на півтора місяці. Скажи мені, будь ласка, коли тобі зателефонували з Бельгії, запропонували їхати зніматися у проєкті? Що це взагалі за проєкт? Я так розумію, що він був запланований заздалегідь. Він був запланований ще влітку. Вони приїжджали, ми підписували контракти, це друга частина. Ми вже знімали першу частину там декілька років тому, і в 2019 році.
І ось і вони, тобто тут були круті рейтинги, і вони написали другу частину, і ось влітку вони сказали, що ми будемо знімати, режисер приїжджав, ми все знову підписували, знову всі контракти, і все, і тобто це був запланований проєкт, і він відразу мені подзвонив, відразу, тобто я повинна була виїжджати у березні, десь наприкінці березня, але я виїхала у квітні, ось десь там у другій половині квітня я виїхала, я вже не пам'ятаю, чи в кінці квітня я виїхала, тож на місяць вони перенесли трохи, да, у кінці квітня. І так, і все, і він сказав, все буде, починаємо зйомки, там були наші чоловіки-актори, але вони замінили їх, тому що чоловіки не змогли виїхати, звісно, тому що мобілізація. Тобто поїхали тільки дівчата, там у нас декілька акторок, які знімаються. В мене головна, одна з головних ролей, дівчата там такі більш епізоди, ось більш маленькі такі ролі. І все, ми поїхали. Скажи, будь ласка, як змінилося взагалі твоє сприйняття, коли ти виїхала з України? Знаєш, багато хто зі знаменитості виїжджав, аби рятувати дітей спеціально, тому що Платону тільки 10 виповнилося якраз під час війни, до речі. І я бачила, як ти вітала його, наскільки це можливо було, і робила свято для дитини в Буковелі ще перебуваючи. Ти знаєш, мій син, він не побачив, я відразу його вивезла з Києва, тобто він не бачив цих вибухів, я намагалася, щоб він менше часу проводив в інтернеті, але все одно, я не можу взагалі лишити цього, тож це діти, і це, тобто він все розумів, він все бачив, і взагалі, ця енергія, паніка, вона все одно була, я намагалася себе заспокоювати, але все одно я завжди говорю своїй дитині правду, якщо я можу це сказати, звісно. Там. І я говорила, так почалася війна, сину, я не знаю, коли ми повернемося, я сподіваюся, що це дуже швидко закінчиться, і все буде добре, але ми зараз повинні бути тут. Ось тож трохи давай будемо ось тут, заспокоїмося. Там не було спочатку ніякої школи, в тебе є канікули, тож ти можеш трохи розслабитись, все нормально. Тобто він в мене прийняв цю історію нормально. Але він дуже погано спав. Тобто, знаєш, це нібито. Все одно психіка давала про це знати. Ці наслідки, вони були, тому що на десь місяці півтора він постійно погано спав, кричав, щось там говорив, плакав уві сні. І ось тому я спілкувалася з психологом, але це пройшло. Це пройшло, коли ми виїхали до Бельгії, десь через, мені здається, тижні два це якось закінчилося. Ось, і зараз він спокійно спить в мене. Як я виїжджала до Бельгії, я думаю, що я б не виїхала, якщо б не проєкт, не робота. Я думаю, що ми так би і сиділи на Західній Україні і там жили б. Але ми виїхали, і я пам'ятаю, це нестерпне якесь почуття такої любові та патріотизму до своєї країни, я ніколи це не відчувала. Я скажу правду, я ніколи такого сильного зв'язку зі своєю батьківщиною не відчувала, чесно. Я плакала, я пам'ятаю, ми виїхали, я плакала. Ми їхали 3 дні, ось, і я постійно була в такому. Моментами я плакала, і мій син запитував, і я говорила, тому що я дуже сумую. Я не знаю, чи правильно я зробила, і в мене просто ось так реагує мій організм. Я дуже сумую за своєю країною. Такі прям істерики були. Істерики, але сльози, коли ми їхали, і я відчувала, що я все далі і далі від свого дому, і
я пам'ятаю, як я їхала, я дивилась у дзеркало заднього виду, і я бачила, мій син сидить, поруч валіза, і моя машина, і більше в мене нічого немає. І, можливо, домівки в мене не стане, тому що я не знаю, що буде з моїм Києвом, я не знаю, що буде з моєю Україною. І я просто ось так от дивилась, я навіть зараз так говорю, в мене такий ком у горлі. Я дивилась, думаю, це все, що в мене є взагалі. І я настільки сумую, я хочу все повернути, і чому це взагалі все це сталося. І це просто... відняли частину мене, і що далі робити, я взагалі не знаю. Я довгий час не могла виходити у сторіс, у свої соціальні мережі, я не знала, про що говорити. В мене взагалі не було якось, знаєш, навіть відняло бажання, мову, бажання розмовляти, говорити про щось. Ну, тобто, я могла транслювати тільки якусь паніку теж, знаєш, і теж, що буде, там, що, я не могла заспокоїти людей, я не могла щось сказати таке, знаєш, позитивне, що може підбадьорити людей, тож я довгий час взагалі не виходила, і для мене це було дуже складно. Ось. Але згодом це все, я працювала над цим, і це якось трохи заспокоїлось. Я так розумію, що завдяки в тебе є духовний наставник, так ти називаєш, наскільки мені відомо, цю людину. Так, духовний наставник. Так. Я постійно на зв'язку кожного вечора, майже кожного вечора ми постійно на зв'язку. Ось він зараз в Одесі, і у нас постійно з ним заняття, чи просто поговорити. Я можу у будь-який момент подзвонити, сказати: Костя, мені дуже погано, просто трохи випрямий, як говорив мене, трохи... щоб я заспокоїлась, і ми з ним розмовляємо. Ну, це взагалі інші розмови, це взагалі інші думки, і він намагається направити мене на мій погляд на те, що щоб я це більш на це масштабно якось дивилася і приймала, тому що це треба приймати, ніяк більше, тому що якщо ти не будеш приймати те, що відбувається, з твоєю психікою буде все погано. І з твоїм і фізичним, і ментальним станом. Тож над цим треба працювати. От, власне, я зараз дуже б хотіла тебе, можливо, чи знаєш, чи попросити, чи, можливо, щоб ти пояснила, особливо жінкам, які виїхали за кордон, наскільки важливо взагалі не ставити життя на паузу, тому що ти одна з небагатьох, і ти молодець, і я прямо захоплююся тобою, що ти намагаєшся з сином і гуляти, намагаєшся і йому показати, що життя триває. І, як на мене, я розділяю особисто твою думку, тому що заради дитини, в першу чергу, потрібно, ну, війна може тривати дуже довго, будемо об'єктивні, прогнозів ніхто чітких не дає, а зараз просто поставити життя на паузу і скількись там років не жити, а впасти в глибоку депресію, ну, це шлях в небуття. От від тебе, можливо, знаєш, для наших глядачів, які будуть дивитися, як зібрати себе докупи, тому що ти спілкуєшся з людиною, яка тобі щодня дає якісь настанови. Знаєш, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ніякий стан не треба заперечувати. Його треба проживати. Якщо тобі погано, якщо ти відчуваєш, що треба взяти паузу, тобі треба взяти паузу. Тобі треба поплакати, тобі треба відчути цю ненависть. Ти знаєш, ось це захисні реакції твого організму. Відчувати агресію, злість, ненависть від того, що відбувається. Тому що це захисна, нормальна захисна реакція організму, яке не дає тебе скотитися до нулів. До нулів, тому що коли нулі – це депресія. І відчувати ненависть – це нормально. І відчувати бажання взяти паузу, поплакати, трохи побути в такому стані – це теж нормально. Але якщо в тебе є дитина, в тебе є сім'я, яке треба підбадьорювати, ти повинна розуміти, що життя триває, і шукати в цьому житті
те, що тебе хоч на момент відволікає. Смачно поїсти. Подивитися кіно. Це реально відволікає. Подивитися прикольне інтерв'ю з тобою. Чи з кимось іншим. Трохи відволіктись, наприклад, від інформації, тому що зараз дуже багато, дуже складної інформації. І на якийсь момент треба від неї відсторонитися. І починати якось розуміти. Ну, ти розумієш, коли людина виїжджає за кордон і коли вона бачить життя, ну, тобто психіка починає відновлюватися. Вона сама починає відновлюватися, і ти починаєш якось оживати. Ось, але ці стани, вони нормальні, і це треба розуміти. Якщо ти хочеш трохи посумувати, треба посумувати. Але не забувати, що треба жити. Треба, якщо в тебе є можливість, треба мандрувати десь. Треба щось дивитися, ходити, вивчати, відволікатись. Це реально працює. Ти сказала з приводу агресії. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, взагалі заслужено зараз хейтять всіх росіян у світі? І чи спілкуєшся ти, чи продовжуєш спілкуватися з кимось із російських своїх колег, акторів, з якими раніше знімалася разом, можливо? Зараз це нормально ненавидіти. Але це нормально. Я зараз пишу дуже багато інтерв'ю з акторами українськими, і хтось каже, що всіх росіян під одну гребінку не можна ставити. Хтось каже, це колективна відповідальність, все заслужено їх хейтять. Хтось каже, там у мене вже немає колег. Твоя власна історія. Чи є люди, з якими ти продовжуєш спілкуватися? Хтось, можливо, реально адекватно оцінює ситуацію, яка відбувається? То, звісно, є люди, які адекватно реагують на цю ситуацію. І, звісно, в мене є друзі у Севастополі, і, звісно, в мене є родичі, і, звісно, я з ними спілкуюся. І багато людей адекватно до цього ставиться. Але так, вони мовчать. Але вони бояться щось сказати. І це правда. І вони бояться. Ось таке існування, ось таке життя. Ось так вони звикли. І, ну, це дуже складно не ненавидіти. Дуже складно приймати цю позицію, мовчати. Але я хочу сказати так. Я пишу таким людям, якщо ти мовчиш, то ти повинен розуміти нашу ненависть. Не писати, чому ви, що ви так, ось, чому ви так реагуєте, чому ви такі злі, такі агресивні. А ти, чому, а ти щось втратила, а на тебе нападали, а тобі зруйнували життя, а ти щось взагалі розумієш, ти відчуваєш те, що відчуваємо ми. І якщо ти обрала чи обрав таку позицію мовчати, то приймай і розумій, що люди втрачають своє життя. І це нормально вас всіх ненавидіти. Це нормально, це така нормальна зараз реакція. Ми потім, після війни, будемо розбиратися, будемо судитися, я не знаю, наказувати, хто винен, хто не винен. Але зараз це нормальна реакція. Ненавидіти всіх, так, абсолютно. А ніяк, я не можу ставитися нормально до всіх. Коли я бачу, що відбувається на Червоній площі, коли я бачу, що відчувається на телебаченні російському, мені просто хочеться всім написати, ви ненормальні всі, абсолютно. Хто може це взагалі дивитись? Так, це зараз ділити на тих, хто там, я не знаю, дивиться телебачення чи не дивиться, дуже складно. Так, мені пишуть люди, що Ксенія, ми вас підтримуємо, тому що в мене була велика російська аудиторія, тому що мене дивились, мої фільми дивились в Росії серіали. Тож в мене була велика російська аудиторія. Багато відписалося. Писали і підтримку, і ми розуміємо. Але дуже складно навіть м'яко реагувати на такі повідомлення. Тому що коли ти бачиш, що
твій дірект на 90% завален якоюсь гидотою, розумієш? Я розумію, і це тільки 10% підтримки, то дуже складно її побачити. Правда, ти в один момент ти думаєш, що там взагалі всі зійшли з розуму. Але мені хочеться вірити, що це не так. І кожного дня там ми бачимо, що є люди, які не підтримують все це, що є люди, які адекватні, які пишуть, але зараз дуже складно на це реагувати якось по-доброму. В принципі, актори, медійні люди в більшості зайняли таку потужну інформаційну позицію боротьби, і ти була в їх рахунку, те, що я за тобою слідкувала. Але тим не менше, те, що мені скидували мої друзі, які живуть в Криму, це пропаганда суцільна, мітинги за пуйло, тобто те, що відбувається, ти зачепила Червону площу, воно десь так само відбувається і в Криму. В тебе там батьки, родичі. Звісно. Як зараз з ними спілкуватися? Слухай, це дуже складна тема для мене. Це дуже складна, вона дуже особиста і дуже болюча тема, тож мені не дуже б хотілося це обговорювати, тому що я не знаю, що тобі сказати. Як бути далі, що робити. Ось так життя. Так. Роз'єднало. Поки що так. Я розумію, не буду я трити твої рани, тому що бачу, що тобі реально складно. Давай повернемося до колег. З ким зараз підтримуєш стосунки з українських колег? Тому що багато акторів, чоловіків пішли на передову, і те, що я слідкую, я дивлюся, я неймовірно пишаюся ними. Взагалі, в тебе я, до речі, помітила. Обручка. Це обручка чи це просто каблучка? Що це в тебе на пальці? Це моя каблучка. Це моя каблучка, яку я постійно ношу. Це та сама з холостяка? Та сама з холостяка. Ну, після холостячки, так. Але я її дуже люблю і я її постійно ношу. А ти, до речі, з Олександром Елертом за цю війну списувалась, тому що, знаєш, я слідкую по своїм кавалерам. У мене всі колишні написали, запропонували. Та, звісно. Це у перший день війни. Де ви? Що ви? Зараз? Де? Що? Все забули? Ну, звісно, в такі моменти вся біль ось така. Вона, по-перше, здається взагалі якоюсь ерундовою, а по-друге, вона її взагалі не стає, коли біда ось такого масштабу, ти забуваєш практично все, і перш за все, як ти там, ти живий, що ти там робиш і так далі. Ось це перш за все. Щоб кожен був з українців здоровий, живий. Ось щось страшне відбувається в нашій країні, і ніхто. Я до останнього моменту не вірила. Мені здавалося, що, Господи, та яка війна? Ну реально, 21 століття, яка війна? Що це може бути? Та хто? Ну, та ні, ніхто не спроможний на це. Хто це буде робити? Та навіть коли вона почалася, спецоперація по воєнним якимось там об'єктам, добре, да ніхто не буде по нашим будинком стріляти. Але ти диви, що відбувається. Це просто... В мене немає слів. В мене взагалі немає слів, щоб описати усю цю, я не знаю, мразоту, я не знаю, якісь темні сили, які просто прийшли на нашу землю, щоб щось зробити, а що поки що невідомо. І ми всі чекаємо, щоб нарешті прийшов кінець, щоб всі пазли склалися, і ми зрозуміли, для чого все це було. Тому що такі страшенні, мразотні, я не знаю, темні сили, які роблять такі речі, що мені здається, навіть на землі це заборонено. Зараз на землі, у нашому всесвіті це заборонено, це з якогось паралельного світу. Розумієш? Тобто ти визнаєш, що відбувається не просто повномасштабна війна Росії проти України, а геноцид українського народу. Причому, звісно, ти дивись, що ми з тобою.
Абсолютно, що ми бачили, і як в це не взагалі, як в це неможливо повірити, як це можна якось заперечувати і жити якимось іншим життям там, в Росії. Я взагалі не розумію. Можливо, тому що я не там, і можливо, я в певному обсязі не розумію цю пропаганду, яку там, яка там відбувається, але це для мене. Це для мене таке велике питання, як можна не бачити та не розуміти таких очевидних речей, Це просто жахіться, це я не знаю, скільки людей втратили, ну, це дуже боляче. Ну, я не знаю, скільки слів ось ця, ти знаєш, навіть я працювала з психологом з приводу цього моменту відчуття провини, тому що ти вижив, і це реально є, я з тим теж, я цього теж торкнулася. А як взагалі там як далі там жити, як далі заробляти гроші, як я ось тут, а хтось там, розумієш, ну це дуже складно, да. Я тебе знаєш, зараз у багатьох людей змінюються цінності у більшості з нас. Чи є речі, про які ти пошкодувала, які ти не встигла у своєму житті зробити або відкладала на потім? Слухай, ну я взагалі така людина, що я розумію, що те, що відбувається, ну так треба, і шкодувати про щось. Ну, навряд чи. Це просто так повинно бути. І треба просто, мені здається, навпаки жити наперед і просто зростати з кожним днем і робити все, що від тебе залежить. Ти мені так і не відповіла на запитання, з ким із наших українських акторів спілкуєшся, кого підтримуєш? Слухай, ну ми всі якось спілкуємось. На початку війни практично всі мені написали, як ти, що ти у безпеці. Кожний кожному написав, і я всім писала, і зараз, і ну, звісно, моя кума Наталка Денисенко, і Фідинчик, і Сережа Журавльов, з яким мій друг дуже гарний, з яким ми нещодавно знімалися у проєкті. Миколя, з яким вам, до речі... З яким вам, до речі, після нашого з тобою інтерв'ю приписували роман? Мені стільки людей написало в дірект. Я бачила, що ти навіть в сторіс то постила той розбір і сміялася з того. Це дуже смішно. Це мій друг, з яким я дуже давно знайома. Коли я вступила до театрального університету, цей курс передав нам свою аудиторію, тож вони випускалися, ми тільки заходили, тож ми були. І з того моменту ми постійно спілкуємося, дружимо, але, звісно, там бували моменти, коли там ми довго не спілкувалися, але потім, але це мій друг, і ми давно з ним спілкуємося, ці всі розгони цих ботів, цих дівчаток, цих, я не знаю, цих фан-груп, абсолютно без фундаменту, абсолютно ні на чому не заснований, просто для того, щоб щось, якусь сраку організувати. Ось, але, ну, це, знаєш, кому жити дуже було сумно, вони це розгоняли, але ми всі посміялись з цього. Ось, і він зараз на передовій, він воює, і його очі вже бачили дуже багато чого, ми спілкуємось, і він багато мені чого розповідав. І мій одногрупник також, Віця Стороженко, нещодавно я там висилала йому там речі, які він просив мене, там дуже теж складна ситуація на передовій. Ось, тобто, так, хлопці воюють. А скажи мені, будь ласка, от ми з тобою говорили, я згадала, перша тему зачепила про те, що проявилися у війну люди, да, навіть мені колишні написали, ти сказала, що з Елертом ви комунікуєте. Батько Платона якось проявився у цю війну? Він пропонував якусь допомогу? Так. Але мені здається, це буде, можливо, моє наступне інтерв'ю для тебе. Тому що зараз це дуже складна для мене тема, тому що
Ну, це складно. Після стільких років, але так. Але він підтримує, він спілкується з сином зараз хоча б? Я колись розповім всю цю історію, вона просто неймовірна. Ця історія, як це все почалося, але не зараз. Правда, але не зараз. Тому що зараз це дуже поки що незрозуміло, розумієш? Ну, тобто, про це розповідати поки що рано, і це незрозуміло, тому що після 10 років зараз це дуже обережно, тонко. Я поважаю. Але війна, вона розкрила багато чого дуже глибокого, дуже цікавого. Це правда. От якось вона, знаєш, підняла те, що довго крилося на поверхню, а тих людей, які були на поверхні, здавалися такими щирими інколи, навпаки, опустила і зарила десь глибоко. Слухай, наостанок, так як мій новий YouTube-проєкт називається «На часі», до речі, не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити дзвоник обов'язково. Тому що ми плануємо ще одне велике інтерв'ю, маю надію, повернемося скоро до Києва, сядемо красиві в кадр, замовимо улюбленого твого зеленого чаю і обов'язково поговоримо про твою велику історію в 10 років, про яку всі ми подумали тут. Але тим не менше, що для тебе зараз на часі? Повернутися додому. Кожного дня я прокидаюся, і мені дуже хочеться повернутися додому. Повернутися додому та почати нове, круте життя, щоб все відновилося, щоб люди були щасливими, щоб всі були щасливими, щоб всі радувались, щоб ми вийшли усі на Майдан і просто обійнялись. Я не знаю, як це можливо, як це сказати, але я хочу, щоб всі були щасливими, щоб всі українці були щасливими. Мені дуже хочеться дарувати ось таку позитивну енергію. Мені дуже хочеться, щоб наша країна, вона стала, вона, мені здається, ось такі темні часи вже стала на увесь світ великою Україною, звісно, завдяки нашим бійцям, нашому президенту і взагалі людям, які з першого дня просто прокинулися, сказали, що ні, так не може бути, ми ніколи не віддамо нашу землю, ніколи, ти ніхто, ворог, ти ніхто, ось. І на часі це бути вдома, повернутися, і щоб все це закінчилось, все це зжахіться. Ну і звісно, відновлятись, посміхатися, любити. Моя дитина, це мій промінь сонця, щоб все було добре, щоб все було добре, щасливо з нашими дітками. А ще я хочу сказати тебе, підтримати, що любі мої українці, ми настільки всі стали рідними за цю війну. Мені також настільки хочеться всіх обіймати, підтримувати. Я говорю, а в мене прямо мурахи по шкірі. Давайте ще трішки почекаємо, тому що правда за нами, а значить перемога за нами. Ми обов'язково переможемо. Будь ласка, не падайте духом, живіть заради дітей, чоловіків, рідних, близьких, заради себе, заради нашої спільної перемоги і відбудови нашої країни. А більше вибору немає, тільки так. Вибору немає, тільки так, все. Така велика переоцінка цінностей, така велика взагалі трансформація всього наших життів, нашої країни, всього наших думок, нашого мислення. Просто зараз всі на це, ти розумієш? Ну, тобто я сиділа і думала, Господи, скільки всього недоречного я робила в своєму житті, я маю на увазі своїх реакцій, своєї поведінки, я на щось там злилася раніше, щось мене не влаштовувало, щось мене дратувало, Господи, ну це просто якийсь мізер. І так ось такі речі, такі страшні речі, як війна, вони формують взагалі інше мислення, взагалі інший світ. Так.
Це правда. Я тобі дуже вдячна за це інтерв'ю, за те, що приділила мені час. Ти величезна молодець. Ти мене надихаєш особисто. Дивлюся всі твої інстаграм-сторіс, твої дописи, дуже розумні, конструктивні і по ділу. Будь ласка, не зупиняйся. І знаходь у собі завжди те саме бажання заради своїх підписників. Так. Ти знаєш, дякую, що тобі. Зараз на публічних людях, якщо до війни і так лежала колосальна відповідальність, то під час війни вона проявилася навіть не у двічі, не у тричі, а просто в якомусь такому, знаєш, десятикратному розмірі. Абсолютно. І мені здається, це навіть не то, щоб ти публічна людина, а мені здається, всі ось так, всі справжні українці ось так відкрилися для цього світу, для цього життя. Тобто за своє ніколи не віддамо. І це така сила, хочеться, знаєш, хочеться все вжити, відновлювати, і просто така сильна нація, сила духу. Бо ми українці, і ми не зламні. Бо ми українці, і ми не зламні. Це буде слава Україна. Героям так, слава. Це. Героям слава, так. Дякую тобі, дякую. З тобою завжди дуже приємно поспілкуватись. Ось, тож я думаю, що ми з тобою ще багато разів поспілкуємось. Ось на дуже цікаві теми. Ми обов'язково з тобою поспілкуємося. Ми з тобою зустрінемося. Коли мені здається, ти сказала про те, що на Майдані треба всім зустрітися. Знаєш, добре, можливо, не так глобально на Майдані, але люди просто як зараз проявляються люди своїм якимось там близьким, і ті, хто по духу тобі реально близькі, треба обов'язково зустрітися, і будемо плакати, так, розмовляти, обійматися. Спочатку поза камерами, а потім вже на камерах. А потім на камерах, да, це точно. Все, я тебе обіймаю, цілую, гарного тобі дня. Дякую тобі, тобі теж.